вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Сьогодні рятувальникам надійшло повідомлення про замінування всіх лікарень та одного з університетів Миколаєва. У абонентів, що мають борг перед Миколаївводоканалом, на сплату є тиждень. Ділянка траси Н-11 поблизу села Виноградівки протягом 5,5 годин була перекритою. Сьогодні електронним листом анонім сповістив Державну службу з надзвичайних ситуацій про замінування всіх лікарень Миколаєва та одного університету. На території Миколаївської лікарні номер 3 автомобіль з рятувальниками Державної служби надзвичайних ситуацій прибув об 11:30. Також на територію закладу заїхала карета швидкої допомоги. Рятувальники розпочали підключення до гідранту. Головний лікар Олександр Чеботарьов каже, евакуюватимуть персонал та пацієнтів частково. Деяких у безпечне місце всередині лікарні. Приблизно чергова зміна разом зі всім персоналом – це близько 120 людей. Близько 250 людей буде пацієнтів, що самостійно пересуваються. Відповідно, 50-60 людей буде лежачих, котрі потребують перевезення в безпечне місце. Ось такі наші плани. Це згідно з інструкціями, які ми маємо. У 12:45 співробітники лікарні розпочали евакуацію. Лежав під капельницем, сказали, що заміновано. Прийшлося виходити з здання. Тепер чекаємо на вулиці, коли це все закриється, і повернемося назад, далі лікуватися. Звісно, трошки нехорошо це, що зроблено так, тому що багато людей, що некоторі можуть лежати під операцією, це дуже погано. Наталя Новіцька перебуває в лікарні 3 тижні. На евакуацію не нарікає. Говорить, пацієнти виходили без паніки, в супроводі персоналу все було злагоджено та швидко. Кожна людина має бути готовою до цього на роботах, в школах, в садках, щоб всіх цьому навчали, що робити, куди йти, щоб не було паніки ніколи. Це ж скільки людей задіяли, скільки їх відволікається від професійної роботи. І оце йти та шукай, незрозуміло що. Але все ж попереджений, захищений. І ще б мені хотілося сказати всім людям, в таких ситуаціях необхідно вміти надавати першу домедичну допомогу, щоб були обачні та не поспішали. Надійшло повідомлення про замінування і обласної дитячої лікарні. Розповідати нічого. Сказали звільнити територію лікарні, тому що нібито замінували будівлю. Все. Понад 400 пацієнтів разом з персоналом близько години знаходились в парковій зоні лікарні. Сьогодні зранку поступила інформація про замінування. Служби були тут, і вибухотехніки, і пожежні, і поліція. Ну, практично всі служби ось. Протягом 45 хвилин служби оглянули практично кожен куток лікарні. Ось нічого не виявили. Станом на 14-ту годину перевірили 6 об'єктів. Предметів, що могли загрожувати життю та безпеці громадян, не виявили. Правоохоронці обстежували дитячі лікарняні заклади. Це обласна дитяча лікарня, лікарня по вулиці Рюміна, потім же онкодиспансер, офтальмологічна лікарня, а також лікарня швидкої медичної допомоги. Правоохоронці провели часткову евакуацію людей, весь персонал, а хворих – ті, хто зміг якось пересуватися. Тобто ті хворі, які зараз перебували на операції, їх не евакуйовували. Правоохоронці посилено працюють над встановленням особи, яка надає це повідомлення до поліції. Катерина Балєєва, Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв. Станом на 19-ту годину перевірку щодо мінувань 11 об'єктів Миколаєва тривають. Щодо кількості евакуйованих, коментує начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міськради Олександр Герасіменя. Сьогодні заходи проводились на 11 об'єктах – по лікарнях, пологових будинках.
Було прийнято рішення в проведенні евакуації хворих в межах лікарні. Було евакуйовано близько 4,5 тисяч хворих, 4480 людей і більш ніж 1900 персоналу. Проводили перевірку, але ніде нічого не було виявлено. І в 13.30 дали команду, так як за попередньою інформацією вибух був запланований на 13 годину, то в 13.30 пацієнтів заводили назад до лікарень. В 16.57 надійшов повторний дзвінок про те, що знову лікарні заміновані. І знову такі дії проводяться повторно? Так, по протоколу ми не маємо права не виводити людей з замінованої споруди. Медична допомога хворим надавалась безперервно, говорить речник управління охорони здоров'я Миколаївської області Юрій Багрянцев. Щодо цієї події, медична допомога надавалась безперервно. Особливо мається на увазі ургентні случаї, випадки, де потрібна негайна медична допомога, не переривались. Медики працювали згідно вказівок Міністерства надзвичайних справ та Національної поліції. Проводилась евакуація пацієнтів, які знаходились на лікуванні в стаціонарі, які могли самі пересуватись. Пацієнтів оперативне втручання, планове оперативне втручання були безперервні, реанімаційні дії проводилися вчасно. Сьогодні 5,5 годин біля села Виноградівка Баштанського району Миколаївської області 30 людей перекривали трасу національного значення Н-11 Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв. Сергій В'язовський, підприємець з міста Баштанка, розповідає, щодня цією дорогою їздить у справах. Про акцію дізнався із соціальних мереж. Для нас поїздка в Миколаїв – це 50 кілометрів. Це, здається, ніби політ на Луну. Розумієте, це вже не скора, не швидка допомога, ні, якщо станеться якийсь випадок МЧС, ну вони не дістануться. У нас люди їздять, ну як в останній раз. Це білет в один кінець. Володимир Яник з міста Баштанка працює в Миколаєві на фірмі будівельних матеріалів. Говорить, керівництво не проти участі чоловіка в акції під час робочого дня. Мій директор мене підтримує. Сказав все, що треба. Ми всім, чим можемо, тим допоможемо. Тому що ми цією дорогою возимо і матеріали. Ось і все. Все, що треба для цих ремонтів. 19-річний Олег Самойленко з Миколаєва дізнався про акцію від представників громадської організації «Національний корпус». Своєї автівки хлопець не має, цією дорогою не їздить. Говорить, хоче, щоб у всій країні були якісні дороги, тому і долучився до акції. Це не особиста якась претензія до конкретно цієї дороги, це стосується всієї країни. Учасники акції зупиняють водіїв вантажівок. Водіїв легкових автомобілів та рейсових автобусів пропускають. Водій вантажівки Євгеній Фестікан щоденно їздить за маршрутом село Горохівка Вітовського району, місто Баштанка. Йому не подобається, що трасу перекрили. Треба там перекривати коло начальства і давати їм в диню, а не тут. Що я зараз відвіз груз, нажарюся, і зараз стою тут, жарюся. Інший водій вантажівки Денис Фрізін їде з Одеси у Кропивницький. Без вантажу. Стоїть на дорозі близько години. І їх подержую, і не подержую. Понімаєте? Ще жара, оце тут стоять. Це треба не тут стоять, це треба там в Києві чи біля Верховної Ради стоять, я не знаю. Ну, або перекривати усім дорогу, і легковим машинам, і грузовим. Бо причетні до цієї дороги всі водії, правильно? Я так рахую собі. Начальник штабу Миколаївського осередку «Національний корпус» Микита Пліханов розповідає, що вийшли на дорогу, аби привернути увагу до проблеми доріг, які потребують ремонту. Наші вимоги дуже прості. Ми хочемо, щоб патрульна поліція слідкувала за тим, щоб температурний режим, щоб фури не їхали при температурі 28 градусів Цельсія. По населеним пунктам ми хочемо, щоб стояли вагові комплекси. Микита Пліханов запевняє, що перекриття дороги не пов'язане з парламентськими виборами. У нас є осередки в Новому Бугі, у нас є осередки в Баштанки. Мені про цю ситуацію вже казали там, в марті місяці, потім в квітні, травні. Ми чекали, там, всі нам обіцяють, що нам з Баштанки закінчать до міста Миколаєва напрям.
Там всі бачать, що відремонтували від Казанки до Нового Бугу, і ми чекали, коли воно прийде. Але воно не робиться. Як показує практика, під вибори наші депутати всі хочуть попіаритися і активізуються для вирішення проблем людей. Ми, як партія «Національний корпус», не приймаємо участь в парламентських виборах, тому для нас це момент, коли можна спробувати зробити щось добре для людей. А от політолог Наталія Ніколаєнко говорить, що акція на дорозі Н-11 спеціально організована напередодні парламентських виборів. Це суто класична українська виборча технологія – знайти больову точку, на неї почати тиснути і використовувати для підняття своїх рейтингів. Дуже багато факторів говорить на те, що чому саме в цей час, чому не взимку, чому не в травні місяці, чому не перед президентською кампанією, чому саме зараз. Тому що це певний такий, знаєте, момент попасти в новинний ряд не тільки місцевих каналів, а й всеукраїнських каналів, про себе заявити і показати. На місці чергували працівники поліції, приїжджали на місце події і працівники Укртрансбезпеки. З кореспондентами Суспільного і ті, і інші спілкуватися відмовилися. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Ми зв'язалися з заступником начальника служби з експлуатаційного утримання доріг Михайлом Ганичем. Він сказав, що сьогодні не коментуватимуть. Виконуючий обов'язки начальника управління Укртрансбезпеки у Миколаївській області Олександр Корніло спілкуватиметься з журналістами Суспільного через інформаційний запит. За тиждень Миколаївводоканал відключатиме водопостачання людям, які мають борги перед підприємством. Середня заборгованість абонентів складає 7500 гривень. Ольга Рудова живе у Миколаєві. Одна виховує трирічну дитину. Має борг перед міським комунальним підприємством «Миколаївводоканал». Минулого вівторка я отримала повідомлення від Миколаївводоканалу про те, що в мене є заборгованість у розмірі 6992 гривні. А про цю заборгованість я вже знала давно, але в силу сімейних обставин я не змогла вчасно платити гроші. А так як я знаходжуся в статусі мами одинокої, в мене є донька 3 роки, я дуже боюся, що відключать воду за цей борг. А для сім'ї залишитись без води – це дуже страшно. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, заборгованість містян станом на 1 травня 2019 року – понад 94 мільйони гривень. Це означає, що ця заборгованість є дуже критичною для підприємства. Підприємство знаходиться в тому стані, коли дуже складно сплачувати за електроенергію, коли потрібно платити заробітну плату робітникам підприємства, коли потрібно закуповувати реагенти, матеріали та таке інше для проведення тих чи інших робіт, для того, щоб усувати дуже вчасно ті аварії, які є на наших застарілих мережах. І відсутність оплати за наші послуги призводить до того, що ми можемо затягувати ці періоди, ми можемо невчасно ремонтувати наші мережі, а загалом ми можемо навіть припинити подачу послуги. Я не хочу, щоб це було високопарно, але це так є. Якщо ми не сплатимо за електроенергію, водоканал буде відключений постачальникам і місто може залишитися без води. Ольга Рудова говорить, борг сплатити готова, але вся сума для її сім'ї завелика. Якщо б була можливість реструктуризувати цей борг або виплатити частинами, я б скористалася цією можливістю. Станом на сьогодні більше 150 людей, які мають найбільші борги від 20 до 40 тисяч гривень, отримали повідомлення про відключення водопостачання та водовідведення. За словами генерального директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка, на підприємстві готові піти абонентам на поступки. Навіть 14 травня ми могли вже відключати абонентів від водопостачання, але ми все розуміємо. І тому даємо ще неділю до 21 числа для того, щоб абоненти, в яких є заборгованість, дуже швидко звернулися до водоканалу. Та шляхом компромісу ми досягли домовленостей. Може це бути реструктуризація боргу, погашення якоїсь першої половини, 2/3 частини боргу та таке інше. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася виставка «Дитяча іграшка. Традиція і сьогодення». У
Усього на виставці представлені 30 іграшок. Найстаріші належать до 19 століття. Лекторка Любов Запісочна розповіла про одну з них – «Матрьошку». Вона не російська, вона за походженням японська або навіть китайська, бо японців в них дуже багато запозичень з Китаю, які вони асимілювали так, що це стало традиційною японською іграшкою. Якраз оця матрешечка, це миколаївська майстриня Олена Каркішка робила копію з цієї першої самої малютінської матрешки. Тобто тут така жіночка одягнена в сарафанчик, в сорочечку, з хустинкою. Чотирирічна Маргарита Малік прийшла на виставку з власною лялькою. Я звати Монстряска. Вона делает спагат. Мама Маргарити, 26-річна Олександра Малік, пригадує свою улюблену іграшку. Я дуже любила машинки, паровозики. У мене в дитинстві була залізна машинка Лего. Я її зібрала сама з таких, з конструктора залізного і гралася. На виставці представлені мотанки, свистки, іграшки у вигляді людей та тварин. Обирали за тим, які виразні, зрозумілі дітям, які в гарному стані збереження. В першу чергу це, навіть є одна кам'яна іграшка, здебільшого це кераміка. Тобто іграшки, які ліпилися з глини, опалювалися в печах, причому їх і робили, і опалювали в печах одночасно з посудом. Якраз ці іграшки вони заповнювали проміжки між глечиками, кухликами, мисочками. Наші предки намагались використати кожний сантиметр свого горна керамічного. Олена Хазова прийшла з друзями. Каже, цікавиться історією іграшок. Сама я роблю мотанки, тому я прийшла сюди. Але я подивилася, як тут стільки і з глини, і з дерева іграшок, свістульки дітям так не сподобалося. Я з захопленням прийшла на цю виставку. Виставка та лекція до неї тривали 45 хвилин. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Уродженка Миколаєва Ольга Харлан стала чемпіонкою Європи з фехтування. Українка виграла золото на чемпіонаті Європи у Дюссельдорфі. У півфіналі українка була сильнішою за угорську фехтувальницю Анну Мартон 15-10. У фіналі олімпійська чемпіонка 2008 перемогла представницю Франції Манон Брюне з рахунком 15-12. Таким чином Ольга Харлан стала восьмиразовою чемпіонкою Європи. Фехтувальниця має 6 титулів в індивідуальних змаганнях та 2 у командних. Загалом у її активі 20 нагород чемпіонатів Європи, 8 золотих медалей, 7 срібних та 5 бронзових. На цьому у мене все. Ранковий блок новин дізнавайтесь від мого колеги Олександра Гордієнка. Я ж з вами прощаюся. Гарного вечора. На все добре.